Українець не лише за громадянством, а й за прізвищем. Звання Героя України удостоєний посмертно підполковник Служби безпеки України Володимир Українець. Воїн Центру спецоперації А загинув торік наприкінці листопада у бою під селом Білогір'я на Запоріжжі. Спецпризначенець навів нашу артилерію на ворожу засідку, в результаті чого окупантів знищили. Але за це боєць поплатився своїм життям. Володимиру Українцю на віки 40. Він родом із Шепетівки, половину свого життя прожив і пропрацював у Запоріжжі. Яким запам'ятали героя рідні та колеги, подивіться, а одразу після його історії чекайте на Анастасію Даугуле і свіжі новини. Я відчуваю весь час, що він зі мною, проте хочеться обняти його. Хочеться, щоб він обняв. Сказав: мамуль, все добре. Вже минув майже рік, як не стало її Володі, та досі Любов Олександрівна не може змиритися із втратою сина на столі світлини, на яких її Вові назавжди 40. Посміхається і око примружене, хитреньке. А ця фотографія, це вже коли він звання отримав підполковника, це вже така офіційна його фотографія. Син пані Любові, співробітник СБУ, останні 18 років жив і працював у Запоріжжі. Там і загинув під час виконання бойового завдання. Загинув він від авіаудару, який був нанесений по району виконання їхніх завдань. Колеги Володимира розповідають, підполковник виявив чергову ворожу засідку неподалік села Білогір'я. Окупанти з технікою заховалися та планували масований удар по Запоріжжю. Аби завадити цьому, боєць Центру спецоперацій скоригував артилерію ЗСУ по росіянах. Ворога вдалося ліквідувати, та окупанти завдали авіаційного удару у відповідь. Володимира не стало торік 29 листопада. Того дня мама отримала на мобільний останнє повідомлення від сина. Добрий ранок. Завтра можу не бути на зв'язку, не хвилююся. Це було останнє. 29 вранці, 5.17 ранку, 5.12, а приблизно 13 біля часу дня його не стало. Найчорніший день в моєму житті. Багато мені прийшлось пережити. Мама померла рано. Чоловік помер рано. Ну, це горе не зрівняти ні з чим. Казав: мам, ну я ж натренований, я ж спритний, спортивний. Але ж, на жаль, бомби не вибирають. У цій квартирі в одній з багатоповерхівок у місті Шепетівка, де нині мешкає мама, й виріс Володимир. Кімната, в якій жив мій синочок, який виріс, він до повноліття. Це ось збирали раніше такі наклеєчки, вони клеїли їх усі. Письмовий стіл, де він навчався. У кімнаті мама зберегла все, як було 18 років тому. Світлини найрідніших людей. У пані Любові двоє синів. Це, каже, її крила. Одне з них відтяла ця клята війна. Маленькі мої хлопчики, ось Вовка, ось Ромка. То, що було 85-й рік. Вовки було 3 роки, Ромчику 2. Це вони в дитячому садочку десь там. Зайчики. Ага, мої зайчики маленькі. Це Володі 2 тижні, тільки як народився. Ну, такий він крупний, народився 4,5 кілограми, був такий. Ну, він правда був такий самостійний, такий врівноважений. З дитинства, розповідає мама, Володя нічого не боявся. Після закінчення школи вивчився на рятувальника. Це вже якийсь третій, мабуть, курс, бо бачу, куртка шкіряна, ми вже йому купили потім ту куртку. Такий ж модний вже хлопець був, оце ж воно, на якихось тренуваннях. Він покорив все, що тільки можна було покорити. І підводник, і альпініст, і стрибав з парашутом, і бігав марафонські дистанції, і моржував. Ніколи нічого не боявся. Весь час, що він хотів, він мав того добитися. Мама розповідає, її Володя навіть сам у Запоріжжі організував своє весілля, а за нареченою піднявся через балкон на висувній драбині. Важко це дивитися. Це просто неможливо. Моє щастячко. Такий чудик у мене був. Для мене це був самий найкращий чоловік у світі. Зі своїм чоловіком Ірина Українець познайомилася 17 років тому. Зустрілися на весіллі у спільних друзів, а вже через рік побралися і самі.
Я була за ним як за стіною, це правда. І я завжди знала, що все буде зроблено, все буде так, як треба. Він дуже веселий був, завжди улибався. Він з дуже сильним характером був. Дуже мене підтримував в усьому. Разом подорожували Україною, любили активний відпочинок та затишні прогулянки парком. У нас є собака, і якщо це були вихідні, ми любили їздити на Хортицю і там проводити майже весь день. Сноуборд – це був кожну зиму, як була можливість, то ми їхали одразу. Це така страсть була. У 2016-му Володимир долучився до лав СБУ. Ірина каже, робота у чоловіка була непроста, але вона підтримувала та розділяла його вибір. Я дуже хвилювалась, і до останнього я дуже хвилювалась. Але це його вибір, і він його робив щасливим. Володимир горів роботою, підтверджують і колеги по СБУ. Кажуть, за що б він не брався, завжди викладався наповну та постійно працював над собою. Для спецпризначенця з позивним «Сірко» українець був не лише колегою, а й другом. Він ніколи не зупинявся на досягнутому. Він ніколи не вважав, що цього буде достатньо. Достатньо свого рівня підготовки, достатньо знань якихось або вмінь. Він завжди намагався самовдосконалюватися, щось видумувати нове, рухатися вперед. Такі друзі трапляються, мабуть, раз на все життя, і то не кожній людині. А чому? Це була людина, на яку можна було покластися навіть в деяких моментах більше, ніж на себе. Велика війна застала Володимира у відпустці, розповідає мама, і він одразу повернувся у Запоріжжя. 20 лютого в нього був день народження, вони відпочивали у Карпатах, і вже 24-го він пішов на війну. Ну, але для мене все добре і все нормально. Вранці все добре, ввечері все добре. Що ти там, чим ти там займаєшся, мам, ну хіба ж тобі воно потрібне? Ірину чоловік умовив поїхати з міста. Знову вони зустрілися лише через кілька місяців. Завжди були на зв'язку. Тиждень перед його останньою поїздкою на передову подружжя провело разом. Таке відчуття, що він щось відчував. Бо ми весь цей тиждень їздили по гостях і до себе звали. Навіть тих людей, яких ми не бачили вже там пару років, але він дуже хотів їх побачити. Дуже важкий. І я не розуміла, до чого так все. Цьогоріч влітку підполковнику СБУ Володимиру Українцю присвоїли звання Герой України. А наприкінці жовтня мама та дружина від президента України отримали орден «Золота зірка». Звичайно, добре, що все-таки вшанували його пам'яті і не забувають про це. Але дуже жалко, що є таке важке слово посмертно. Хай би це було без нагород, тільки щоб був живий. Тому що ще стільки в нього було планів. Це незамінна людина, але ж це пам'ять про нього. І це важливо, це дуже важливо, щоб наших героїв пам'ятали. Він однозначно заслуговував на цю зірку, можливо, ще навіть і при життю. Я не хочу применшити зараз досягнення і заслуги будь-кого іншого, хто загинув на цій війні, або хто в ній приймає участь. Але правову я можу сказати, що це людина, він наскільки був професіональним. Нині ім'ям загиблого бійця СБУ названа одна з вулиць у Запоріжжі. А в рідній Шепетівці на школі, де він вчився і де досі вчителює його мама, меморіальна дошка. Шануємо квіти живі. Не тільки несемо ми, працівники, а несуть і діти. І знає школа, маємо пам'ятати наших героїв, наших випускників. Ми в неоціненному боргу
перед нашими захисниками. Ми всі на нього казали Володя, хоча не Вова, не Володимир, а саме Володя. Аліна з Володимиром вчилися в одному класі і навіть сиділи поруч на задніх партах. Тепер жінка тут викладає. Кожен день, ідучи до школи, він зустрічає нас своїм поглядом. Не тільки нас, вчителів, але і дітей, які тут навчаються. І, мабуть, тим самим нагадує нам всім про те, що він віддав своє життя за Україну, за її незалежність, за її волю. Який мій синьоокий красунчик. Володя завжди був патріотом, розповідає мама, із загостреним почуттям справедливості. І з честю проніс крізь життя прізвище «Українець». Завжди говорив українською, від всіх цього вимагав, навіть мене виправляв. Любов Олександрівна у пам'ять про сина зібрала папку, де зберігає вирізки із газет і спогади побратимів. На бікбордах мій Володя, тут герої України, тут уже це на відкриття дошки меморіальної біля школи. Поранений був цей Дмитро, він його врятував, витягнув з окопу. А він каже, я не зміг його реанімувати, тому що зразу перебило аорту. Там неможливо було просто врятувати. І він каже, в мене залишилося, коли чистив куртку, залишилось, каже, трошки крові. Хай Вовка буде зі мною у всіх визволених містах. Заряджай! До українця від херсонців. За Володю українця, Вовка, вогонь! Із вдячністю усім захисникам, героям України, Сніжана Сидорук, Інна Гогой, Микола Василюк, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.